вечір в ефірі ток-шоу «Мир чи війна». У студії з вами протягом наступних двох ефірних годин. Юрій Бібі, Катерина Лисенко. Починаємо. Це були кадри з вечірки, яку днями влаштував народний депутат Микола Тищенко. Влаштував її в центрі Києва в той час, коли наша столиця на суворому карантині, коли у нас зачинено все і транспорт працює за спецперепустками. Вірус нерівності, так ми назвали сьогоднішню нашу програму, і говоритимемо про ті біди, від яких Україна, на жаль, страждає не перший рік. Це епідемія бідності, корупції та таке показове порушення закону. Ну і фактично, головне, напевно, так, ключове питання у цьому контексті, коли ось все те, що ми спостерігали, все те, що ми бачили на відео, насправді перестане бути нормою, в першу чергу для чиновників. Є ще декілька запитань, з якими ми будемо звертатися, як взагалі покласти кінець епохи бідності, одна з передвиборчих обіцянок президента України, і скільки ще локдаунів нам доведеться пережити. Про все це будемо говорити сьогодні. Я рада вітати гостей нашої студії. Добрий вечір. Тарас Качка, заступник міністра розвитку економіки, торгівлі та сільського господарства. Сергій Трахачов, президент Української ресторанної асоціації, Олексій Давиденко, власник мережі магазинів медичного обладнання, та Сергій Фурса, економіст. Я вітаю вас. Народні депутати України. Роксолана Підласа, «Слуга народу», вечір добрий. Юрій Павленко, «Опозиційна платформа «За життя». Вітаємо, пане Юрію. Ніна Южаніна, «Європейська солідарність», пані Ніно. Інна Совсун, фракція «Голос». Вітання, добрий вечір вам. Також на прямому зв'язку зі студією лікар-епідеміолог Наталя Виноград та підприємець Чернівців Анжела Гуріна. Трішки згодом ми їх долучимо до ефіру. Безперечно, наші глядачі. Безумовно, пандемія вносить свої корективи, тому фізично в студії вони, на жаль, не можуть бути присутні. Ми соціально відповідальний телеканал, але в режимі онлайн вони постійно разом з нами. На цьому великому екрані ви зараз їх спостерігаєте в полі вікнах. І добрий вечір вам, дякую, що ви сьогодні ввечері разом з нами. Якщо у наших глядачів виникають будь-які запитання, з якими вони хочуть звернутися до гостей в студії, вони можуть звернутися до операторів і таким чином поставити будь-яке запитання, вони розраховуватимуть на вашу відповідь. Весь цей час вони разом з нами впродовж всієї програми. Це зафіксували, рухаємось. Але почнемо нашу дискусію з головного карантинного скандалу цього тижня. Як всі ми бачили, з вами народний депутат Микола Тищенко святкував, гучно святкував день народження своєї дружини в п'ятизірковому готелі. Там було дуже багато гостей, всі були без масок, там були співи, я так розумію, можливо, і танці. Все це без жодних дотримань карантинних вимог. В цей час у нас не їздить транспорт, люди платять величезні кошти за таксі, щоб дістатися на роботу, бо втратити роботу в часи пандемії для них це, ну безперечно. Ну, їм треба годувати сім'ї. У нас зачинені маленькі кав'ярні, у нас ресторани думають, як нам працювати на виносі і прорахувати свої бюджети. І в цей час ми бачимо таку полярну картину. От давайте тепер, пані Роксолано, до вас звертатись. Ви як представниця фракції «Слуга народу». Ми, безперечно, запрошували сюди пана Миколу Тищенка, але він відмовився. Тому вам і відповідати на запитання. Ми знаємо, що у вас було засідання фракції в онлайн-режимі. Одне з питань – це ось така от поведінка пана Тищенка. Він сказав про те, що кримінального і адміністративного аспекту в цьому не було жодного. Хоча ми знаємо, що рішення фракції таке, що він має сплатити відповідний штраф. Скажіть, будь ласка, це взагалі наскільки нормально, коли в середмісті столиці влаштовується вечірка, коли фейерверк, який також заборонено фактично, у нас, я нагадаю, військовий конфлікт на сході країни, ми можемо обмежитись лише штрафом. Це нормально чи ні? Тому що він сказав про те, що має бути політична відповідальність. В нашому розумінні політична відповідальність – це або мандат, або виключення з фракції. Такого рішення немає. Ну, по-перше, доброго вечора. Добрий. Відповідаючи на ваше найперше запитання, чи нормально влаштовувати вечірки під час карантину? Ні, не нормально. І саме такі дії народних депутатів підривають довіру до владних інституцій загалом. Тому що люди думають, що всі депутати ведуть себе так, ніби їм все можна. Хоча це абсолютно не так. І ми, як і будь-які інші громадяни, рівні перед законом. Але не фракція має вирішувати, яку адміністрацію
адміністративну чи кримінальну відповідальність, ну, це не кримінальна відповідальність однозначно, але яку адміністративну відповідальність він має понести, це має вирішувати, мають вирішувати правоохоронці та суд. І є відповідне провадження, так? І є відповідне провадження, вони проведуть перевірку, нададуть свою оцінку, тому що сплата чи не сплата штрафу – це не питання відносин Миколи Тищенка з фракцією. Це безумовно, але є політична відповідальність, і про це не я задавав, колегами. Пан Тищенко. Про політичну відповідальність я з вами погоджуюся. Фракція не прийняла рішення жодного з приводу політичної відповідальності і делегувала це фактично політичній раді, пані як Роксолана. Вищому керівному пані органу Роксолана. Партії «Слуга народу». Ми будемо вже відповідно висновок робити на політичній раді. 2019 рік. «Слуга народу» декларують, що вони не такі, як всі, і підписують меморандум честі, так? Де зобов'язуються там ходити на засідання, не прогулювати. І серед ваших зобов'язань є, що у разі поведінки, яка може викликати суспільний осуд, це передбачає, що ви або складаєте мандат, або виходите з фракції. Чи не є це прикладом поведінки, яка викликає суспільний осуд? На вашу однозначно думку. Є, я з вами погоджуюся, але питання в тому, що ми не можемо змусити його як депутата скласти мандат. В нас відсутнє таке поняття, як імперативний мандат. Фракція не може відкликати його як депутата, він може зробити це лише самостійно, і це його особиста відповідальність і його добра воля в даному випадку. На жаль, так в нас працює законодавство. Хоча ми розглядали можливість введення імперативного мандату на початку нашої каденції. Ми просто говоримо в цілому про політичну культуру, пані Росова. Багато фракцій виступили проти. Вона і в західних країнах, наприклад. І от є два приклади, так, ми з Катєю договорили перед початком ефіру, підготували два фактично випадки. От очільниця МОЗу Шотландії, яка просто завітала до себе на дачу в рамках карантину, от вона позбулася своєї посади. Вона пішла зі своєї посади, тому що вона порушила карантин. Або пан Ван дер Белен, це президент Австрії, він якось просто захотів попити каву після 23.00, там також це заборонено в Австрії, також позбувся, от ми бачимо зараз на світлинах, до речі, і також мав відповідні санкції. Коли говоримо про політичну культуру, давайте звертатися вже до представників опозиції. Як її взагалі можна виховати? Як взагалі, пані Совсун, скажіть, будь ласка, дисциплінувати, тому що це приклад для суспільства, це приклад для людей. Вони дивляться і вони не розуміють, як так взагалі може бути. Абсолютно. І я переконана, що політика в основі своїй – це дискусія про те, що ми визначаємо як добро і зло. І в даному випадку ми повинні це не просто на рівні законів фіксувати, але також на рівні поведінки звичайних рядових депутатів, а тим паче заступників керівників фракції. І в даному випадку, коли Роксолана говорить про те, що фракція не мала повноважень, наприклад, забрати мандат, так не мала. Але фракція мала повноваження, до прикладу, прийняти рішення про те, щоб виключити пана Тищенка з фракції. І більше того, таке рішення фракції «Слуга народу» вже приймалося. Але в даному випадку чомусь таке рішення не було прийнято. І це дуже прикрий випадок, тим паче, що з паном Тищенком безпосередньо це вже не перший такий це скандал. Так, попередні скандали, вони насправді тільки доводять, що це не є, знаєте, випадковість, це є закономірність, це людина, яка свідомо, постійно порушує правила, і йому нічого за це немає. Та, і нічого не відбувається, ніякі наслідки не відбуваються. І уявіть собі звичайних громадян України, які на це дивляться і думають, а якого біса я повинна Абсолютно. Дотримуватися правил? Та чому я повинна платити податки, якщо після цього країною керують люди, які не вважають за необхідне дотримуватися правил? Та чому я повинна дотримуватися норм карантину, якщо можна домовитися з поліцейськими, вони не будуть чіпати мій ресторан, і я буду собі тихенько працювати? Та тобто це розмиває саме поняття суспільства і того, що ми в суспільстві повинні жити за правилами. Тому мені дуже прикро, що фракція «Слуга народу» прийняла рішення не приймати рішення, бо цим самим вони не собі зробили шкоду. Вони суспільству зробили шкоду. Я хочу ще додати до нашої дискусії, що сьогодні я зазирнула в декларацію Миколи Тищенка і побачила, ну просто скільки людина, так, коли ми зараз говоримо про контрасти, тому що підприємець втрачає там 10, 20, 30 тисяч гривень. Людина у 2020 році сказала, що вона отримала 498 тисяч зарплати, 420 тисяч апарат Верховної Ради відшкодував за виконання депутатських повноважень, 90 тисяч компенсації за проїзд. Тобто держава Україна за 2020 рік заплатила мільйон гривень народному депутату, який має
бути прикладом і показувати, що таке закон і що таке верховенство права. І зараз у нас на прямому включенні підприємиця, яка теж стикнулася з карантином, яка вимушена закриватися. Так, це Анжела Гуріна, я вітаю вас, ми бачили ваш... Добрий вечір. Вашу таку розмову, якщо можна сказати так, з правоохоронцями, коли вони увірвалися до вашого магазину. Розкажіть, будь ласка, як ви працюєте попри карантин? Добрий вечір всім. Привіт з Чернівців, які перші увійшли в червону зону. Пані Анжело. Як я працюю, Пані Анжело, ви почули запитання, так? Так, я почула. Давайте розкажемо перед історію, просто для глядача розкажемо просто вашу. Ми розуміємо, що ви працювали, був карантин, але ваш магазин працював, так? До вас увірвалися, завітали поліцейські, двоє поліцейських. Вони сказали про те, що ви працюєте поза законом. Ви сказали про те, що нас це не цікавить, посилаючись на відповідні там статті Конституції, зокрема право на працю. І ви, до речі, звернули увагу на дуже важливі юридичні аспекти. У нас немає надзвичайного військового стану, а це, зокрема, є, фактично, аргументом. Після цього вас почали штрафувати, так? Розкажіть, будь ласка, що було далі? Який штраф? Яка зараз судова перспектива і так далі? Але я хочу ще додати одну важливу деталь, що ми в жодному разі не підтримуємо порушення закону і ми не виступаємо за те, що треба поводитися так. Дивіться, я вважаю, що карантин не є законний, тому що він суперечить Конституції, статтям 1, 3, 6, 9, 19, 42, 43 – це право на працю, і статті 64 про те, що права і свободи людини не можуть бути обмежені, крім випадків воєнного надзвичайного стану. Воєнного надзвичайного стану у нас не введений, тому мої права не можуть бути обмежені. Тому я працюю згідно Конституції України. Я законопослушна, а не постановопослушна. І поліція, я їх попросила вийти на вулицю, потім приїхала ще одна бригада, вони щось складали на мене, я зараз чекаю в суді, копію мені не надали, вони приїжджали вже на наступний день, вже 8 людей разом з Держпродслужбою. І теж склали ще один протокол. Я викликала слідчо-оперативну групу, написала заяву про злочин за статтєю 365, перевищення повноважень. Стаття 365, 356 стаття. Потім 109. Пані Анжело, скажіть, будь ласка, як ви як ви ставитеся до тієї ситуації, коли одним можна, а іншим не можна? З якими, можливо, втратами ви пережили локдауни, які у нас були? І чи доводилося вам звільняти співробітників, чи доводилося, я не знаю, вам скорочувати там закупки ваші? Так, у нас, ми пройшли це все, ми, коли ми дотримувалися 2 місяці рік назад, і коли ми бачили, що епіцентри працюють, а зимою працюють Буковель, то, звісно, що це було подвійні стандарти. І з приводу мене, яка у мене ситуація? Я підприємець другої групи, жіноча білизна, в центрі міста, я орендую магазин, я сплачую оренду. І моя ситуація, так як і багатьох моїх колег і всього бізнесу, катастрофічно погіршилась. Ми ледь тримаємося на плаву. Ми зайшли в мінуси по оренді, по податках. Я звільнила 2 працівниць. Купівельна спроможність впала до нуля. Весь бізнес в Чернівцях на межі закриття. Це просто крах економіки. За останній рік ми витратили всі останні збереження.
Пані Анжело, ми дякуємо вам, що ви змогли долучитися. Пані Анжело, час обмежений, на жаль, але дякуємо вам дуже, що ви змогли долучитися, розказати свою історію. Ми бажаємо вам, щоб ви, передусім, працювали і не закрилися. Бо за минулий рік у нас закрилися... Я вважаю, що працювати мають всі, абсолютно всі, згідно Конституції України. Почули, дякуємо дуже. Анжела Гуріна з Чернівців була разом з нами. Дякуємо дуже. 215 тисяч підприємств закрилися ФОПівців, я маю на увазі, минулого року. Що з цим робити? Як допомагати бізнесу? Як, що має робити держава, щоб вони пережили цей складний період? Напевно, питання до гостя нашої студії, пані Ніна Южаніна. По-перше, я хотіла би ще раз наголосити, що країні не вдалося війти взагалі в нормальний, безпечний режим карантину. І той локдаун, який був у нас перший, ми пам'ятаємо, було дуже мала кількість людей на вулиці. Насправді намагалися всі захищатися масками, їх не було, вони були в дефіциті. І дуже багато закуповувалося антисептиків. І після того, як люди побачили, що навіть під час того карантину відбувалася, здійснювалася торгівля в супермаркетах, натомість маленькі, невеличкі крамнички були закриті, і от зараз я подивилася той асортимент товару, який є у цієї підприємиці, це... Я нещодавно заїхала в один супермаркет і побачила, там точно такі полиці, точно з таким товаром, який ми бачили в цієї людини. Навіть білизна, відкриті всі ці вітрини, де виставлена вся білизна, її можна купити. Тоді в мене логічне питання, чому вона не може працювати? Тут питання до контролю, насправді, тому що тут контроль є, а там чомусь немає. Просто дякую всім народним депутатам, які нещодавно не проголосували за підвищення штрафів за порушення маскового режиму. Тому що ці штрафи, вони точно стосуються тільки звичайних громадян. І, на жаль, приклад Тищенка Миколи говорить про наступне. Ви розумієте, ми всі більше року в карантині. В кожного з нас були події. І в нас, і в членів сім'ї. І ми всі їх дуже любимо. І ювілейні дати були, але я вважаю, що це було б взагалі ганьбою, наприклад, для мене, щоб хтось дивився, як я святкую. Всі це розуміють у родині. Чому тут немає розуміння? І ця зухвала поведінка, вона вже роздратувала буквально всіх. Мені здається, що наступні всі заходи, які буде приймати держава, вони абсолютно не будуть сприйматися людьми, не будуть виконуватися. Хоча треба зовсім запускати інші інструменти для того, щоб допомагати людям побороти цю пандемію і утримати людей на плаву фінансово, перш за все. А гроші є на ці ініціативи? Грошей немає, але розумієте... То як це зробити? У нас ще і така ситуація, якщо ми зараз почнемо розбирати попередні виплати, які були в грудні-січні, то ми зрозуміємо, що в нас переважна більшість населення навіть не знають про ці виплати і не знають, як їх отримати. І про те, що я говорила... Ви про 8 тисяч маєте на увазі? По 8 тисяч. І про те, що я говорила владі. Коли запроваджуються якісь сучасні інструменти, технологічні, програмні забезпечення в айфоні, тепер тільки з'ясувалося, от нещодавно спілкувалися з великою кількістю бізнесу, я питаю, чому тільки 300 тисяч підприємців із 2 мільйонів отримало по 8 тисяч виплати? 485, 25%. Ні, там із найнятими особами. Цю цифру я уточняю спеціально, щоб вся країна чула і розуміла. Ще раз, скільки? Тільки 200 тисяч, зараз 247 тисяч 163 підприємця. Це точна цифра людей, які отримали по 8 тисяч. Запитують, чому ви не отримали? Так. Говорять, що якраз в програмі «Дія», де вони мали зареєструватися, в айфоні вона не працювала весь цей період, бо вона побудована з використанням на андроїді, який там в конфлікті із іншими програмними забезпеченнями. Це те все, що призвело до того, що навіть ті, хто бажав, не отримали. І крім того, ще би я хотіла сказати, 243 тисячі заявок не було задоволено, тому що люди щось не так зробили. Зрозуміло. Або різниця у кведах, тому що прописано так, що якщо ти абсолютно там працюєш... Абсолютно вірно, це вже в деталях. Якщо зараз розбиратися, то я думаю, про це всі зараз давайте розкажу. До пана Фурси звернемось. Зокрема, як дозвольте коротку репліку. Будь ласка, давайте, а потім пан Фурса. Я згодна, що не у всіх громадян є Дія, але вже цього разу ми бачимо більшу, кращу картину, тому що за 4 перших дні зареєструвало, подало заявку на отримання 8 тисяч.
тисяч 267 тисяч підприємців. Я звернулася до підприємців, щоб всі надали інформацію, чому вони не отримали. Але якщо буде цікаво, це новий раунд. Ситуація, дивіться, я просто в силу того, що в... Там зараз в уряді причетний там до дії там побічно до цього механізму. І кілька років тому, коли ми переходили на адресні субсидії, як роздавалися субсидії, коли ціни на газ підвищувались там в 15-16 році. Так от тоді, в 15-16 році, без сторонньої допомоги донорів, держава не могла б роздати навіть ці субсидії, тому що система не працювала. Зараз фактично в дуже швидкий час була розгорнута ця система допомоги. Так, номінально, взагалі рахувалося, обсяг людей, які могли звернутися по допомогу, в кілька разів більше, ніж фактично отримане. Але той факт, що в грудні це було розгортання фактично в межах тижня, тобто 10 днів, і цим скористалося більше людей, це теж говорить про взагалі цифрову грамотність людей, а по-друге, про те, що цей механізм в тих швидких параметрах є досить дієвий. Механізм був дуже простий. Цього разу в нас він відповідно повторюється, відповідно люди ще більше знають. І тому насправді ефективність цього механізму є достатньо. Але це єдиний шлях через дію люди, лише просто. Коли пані Ніна Петрівна каже про те, що є проблеми, зокрема, які стосуються програмного забезпечення, наприклад, тоді це єдиний шлях, коли може підприємець це по-перше, отримати. По-перше, це, наскільки я чув, перший раз чую, що проблем з програмним забезпеченням. Є проблеми, звичайно, з тим, що люди не дивляться на які... Тобто голослівно дискутувати зараз про це. Це слово проти слова. Та? Ну, так. Але щодо найбільша, скажімо так, претензія, це питання попадання чи не попадання в кведи. Це адміністративне рішення, це достатньо просто було прописано апріорі, на які кведи поширюється. А чому у вас так довго часу пішло на те, щоб запустити? Ну, то на початку квітня ми ухвалили законопроект про цю підтримку. Далі ми пам'ятаємо, що Шмигаль дав там декілька днів на розробку, і тільки от два дні, як люди змогли подавати заявки, тобто виплати коли будуть? Перше, вже 4 дні. По-друге, цього разу в нас, не забувайте, що в нас було два випадки. Тобто був випадок грудень місяць, коли ми фактично тоді перед Новим роком, і це максимально було швидко зроблено, і це зайняло там 5-7 днів. Цього разу в нас, по-перше, є факт того, що місцеві бюджети теж залучені. Це досить більше часу зайняло. Але, в принципі, як і ситуація попереднього випадку, для нас... Швидкість прийняття рішення щодо організації виплат ніяк не вплинула на можливості отримання цієї допомоги. Тобто ми не скоротили там вікно подачі заяв. Тобто воно все одно буде отримано. Пане Юрію, достатньо цієї допомоги? Очевидно, недостатньо. Більше того, дивує риторика, з якою влада протягом цього року спілкується з суспільством. Влада хороша, влада все робить, влада все забезпечує, а от люди якісь не такі. Люди не хочуть дотримуватися, люди не розуміють оцих прекрасних ініціатив, допомог з боку влади, як виснажливо працюють для того, щоб забезпечити, зберегти економіку. Навіть от програма роботи Кабінету міністрів, яку так і не спромоглися написати, щоб її затвердив парламент і навіть ваша більшість її підтримала, але її називають там програмою, базою для росту, фундаментом потужних змін. Кажуть, що всього-навсього 4% падіння, а не 10, що ми найбідніша країна в Європі, а не в Азії, і це позитивно, що ми там на чверть не профінансували, всього на чверть не профінансували медицину. Та ми дали по 8 тисяч, чи, скажімо, пообіцяли по 8 тисяч. Але що таке 8 тисяч? Чи ці 8 тисяч спасають, допомагають? Та ні. Чи можна було якісь запровадити більш дієві механізми для підтримки малого, середнього і великого бізнесу, і економіки в цілому за цей рік? Звичайно, можна було. Чи можна було сформувати за цей рік програму? Я закінчу. Найбільша проста помилка. Чи можна було сформувати програму за цей рік, яка б чітко включала заходи медичні, соціальні? Шановні, не чутно жодного з вас. Я вас дуже прошу. У нас зараз... А знаєте, що означає це світло? Зараз нас перерве реклама, тому що у нас 3 хвилини реклама. На найцікавішому.